Всім привіт! Хотілося б підвести підсумки нашого ремонту ККШ-6. Як сказав батько, що то за капітальний ремонт без фарбування. Ну, власне кажучи, так і зробили. Були залишки фарби червоної, зеленого горошку і блакитної. Ну, по суті, пішли вони всі сюди, навіть прийшлося трошки докупляти. Значить, відос уже про ремонт був один у нас на каналі. Посилання я додам в верхній частині екрану і у підкасті зараз. Чого суть відео взагалі цього? У нас три секції наших старих катків, які я зараз показую на екрані. Це перша, друга і оця третя секція. Були дещо іншої будови і рама не дозволила зробити так само, як на отих двох секціях, тобто роздвинути ряди без збільшення розміру рами. Ось, як бачите, зараз отакий от зазорчик після ремонту вже получився в нас. Стара задня батарея у нас залишилась на своєму місці, передня була перенесена приблизно на 15 см. Також і прийшлося уширити раму, збільшити на 18 см, щоб вийшлися зазори у нас вийшли десь 3 см між рамою і робочими колесами. Значить, ну, нічого складного не було, розпиляли болгаркою раму, підварили кутки такі, два штучки, замість вставочок. І все, підсилили такими шинами, щоб не розпалося це все діло, і потім вже зафарбували. В принципі, нічого складного тут немає, але факт, який я вирішив вам дозняти і допоказати. Може, комусь такий буде цікаво, чим ми тут займаємося. Тепер, правда, в принципі, занять у нас інших відволікаючих немає, і на всі 100% можемо займатися славутичем. Також стосовно крил цих на секції, так як рама ж пішла вперед, то прийшлося і наростити ось таким ось чином і самі крила. Ну, теж розрізали, тут зігнули всередину кутком, вирізали куточок такий, ну, косиночку вирізали, зігнули. Тут назовні пішли, потім широким швом заварили і куток по розміру вварили і все. В принципі, тримати буде на всі 100%, тут нікуди воно не дінеться. Головна нагрузка все-таки на першу секцію, тому тут більш так сильніше зробили. Теж операції, в принципі, проводили по збільшенню рами на ті ж самі сантиметри, все як точно, як і в попередніх випадках, як я вам розповідав. Тепер 100% зуби по причині того, що будуть один від об одного битися, колеса відпадати не будуть 100%. Тут гарантія, вже прибрали це все діло. Підшипники, ну, помазали, почистили, там, зробили ревізію і, в принципі, на тому і все. Ось так. Ну, з коптера, я думаю, буде красивенько виглядати, якщо фарбоване знаряддя, а не таке ржаве. Ну і, типу ж, капіталку зробили. Ось і можна сказати, що капіталка завершена. Дякую за перегляд. Хто не зрозумів до кінця, про що йде мова, перегляньте перший відос. Я знімав там і детально розповідав, що і як ми тут робили, в чому була причина капітального ремонту. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, до побачення.